Попив водички, покурив, а потім поцупив техніку. У Дніпрі днями чоловік обікрав університет. Із Дніпровської політехніки він виніс 2 монітори та ноутбук. Але зловмисника вже затримала поліція. Що йому загрожує та як сталася крадіжка, розкажуть наші журналісти. Ранок. В одній з кімнат Дніпровської політехніки виламаний замок, а всередині приміщення не вистачає техніки. 2 монітори і відповідний ноутбук. Таку картину, згадує Юрій Тимофійович, в університеті побачили працівники, коли прийшли на роботу. Тоді, каже, усіх більше здивувала навіть не крадіжка, а зухвальство непроханого гостя. Накурено було відповідним чином. Водички попив відповідний волоцюга. Так що, якась людина неінтелігентна. Цю людину шукали недовго. У навчальному закладі, кажуть, поліціянти ловили зловмисника по гарячих слідах. Поліцейським здорово допомогла саме служба внутрішнього аудиту Дніпровської політехніки. Простіше кажучи, зловмисника зафіксували камери, які в закладі з'явилися нещодавно. Під час початок цих військових дій ми особливо задумалися над тим, щоб відповідним чином захищати і наш фронт Дніпровської політехніки, і зробили все можливе для того, щоб відповідні відеоспостереження були. Але попався непроханий гість не тільки на камери, розповідають у Дніпровській політехніці. Пригадали чоловіка і працівники. З вечора цього зловмисника в кількох корпусах нашого університету побачили вахтери, відповідні чергові, і вони вже доповідали в ректорат, що є підозріла особа, яку там виставили, там виставили. Виставили зловмисника звідусіль, але він таки причаївся в темряві, а потім поцупив речі і втік із награбованим. Утім, чоловіка невдовзі затримали поліціянти. Правоохоронці кажуть, підозрюваний – місцевий, йому 43 роки. Поліцейські вилучили у підозрюваного речові докази, які можуть свідчити про його причетність до злочину. Також, як з'ясувалося, чоловік раніше вже попадав до поле зору правоохоронців за скоєння майнових злочинів на території міста. Нині правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За крадіжку чоловіку може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Ольга Величко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».